Ще буквально кілька днів тому тут, в українському домі, захопленому мітингувальниками, не було нічого, окрім порожніх коридорів та розбитих шибок. Зараз це справжній центр української революції з власним буфетом, бібліотекою та навіть душовими кабінами. Волонтер інформаційного центру українського дому розповів про організацію революційної інфраструктури у приміщеннях будівлі. Зараз є у нас їдальня на підземному поверсі, на нижньому. Також у нас тут є університет Майдану, де проводяться лекції. А також, окрім лекцій, проводяться різні мистецькі заходи, презентації книжок, а також різні концерти, поетичні читання, також таке інше. Спочатку ми завітали до буфету, в якому охоче нагодують кожного. В чергу за смаколиками вишикувались не лише революціонери, а й просто відвідувачі. Один з працівників буфету охоче розповів про те, чи вистачає їжі на всіх. Правила проблем нету. Навіть якщо з'являються якісь нюанси, люди приносять, люди відзиваються, відзивчиві дуже люди, приносять, все нормально. Проблем нету взагалі ніяких. Також в українському домі організовано душову та навіть парикмахерську для повного комфорту мітингувальників. Активісти не лише дбають про гігієну та добре їдять, а й розвиваються духовно. На другому поверсі українського дому організовані вільний університет з повноцінними лекціями та власна бібліотека. Серед книжок у ній не лише українські, а й цілий стенд із зарубіжними письменниками. Конан Дойль, Ремарк, Достоєвський та інші класики – всі вони зібрані тут. Тож, якщо ви ще не були в українському домі, обов'язково завітайте до цього революційного оплоту національної культури. Валерія Гуляєва, Віталій Костарєв. Спеціально для епізодів.